Я не знаю, який це концерт по рахунку, але він, як завжди, приємний, як завжди, на мій погляд, скромний, потрібний. І ми будемо намагатися їх робити в майбутньому також. Правило, такі концерти відбуваються в невеликому просторі, небагато людей, ми близько одне від одного. Це такий домашній квартирник, напевно. Це приємний формат концерту, мені дуже комфортно, дуже подобається, людям теж подобається. Ми потім, як ви бачили, фотографуємося, трошки спілкуємося одне з одним. Це приємний формат. Мені стало зрозуміло, що наша робота буде ефективніша тоді, коли ми якомога більше грошей зберемо на своїх концертах і закупимо за ці гроші потрібні для військових речі. Півідрони, машини і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. А між цими концертами ми намагаємося отак зустрітися з військовими наживо. Хоча основне наше завдання на сьогодні – це заробіток для Збройних сил України.